всім, хто мене дивиться. Сьогодні 1 червня 2023 року. Мене звати Світлана. Я є аватаром для Творця, Богородиці, їх молодшого сина Семарова і його дружини Лелі. Усю інформацію отримую від них за допомогою телепатичного зв'язку. Сьогодні інформація від Бога Семаргла, богині Птіки, богині Лелі і Бога Стриги. Нагадую, що ім'я нашого Творця Род, і він прийшов у наш світ, щоб підняти вібрації планети з 3D рівня до 5D рівня свідомості. Як ви вже знаєте, з моїх попередніх відео нашу планету було захоплено. На момент захоплення планета була на 18-му D рівні свідомості. Коли Творець повернувся із заточення, Верховний суд світової спільноти повернув йому всі законні права правителя нашої планети людства, до якої входить планета Земля. Наразі він буде дуже швидко змінювати і відновлювати нашу планету. Хочу нагадати, що рівень свідомості планети на 65% залежить від свідомості її жителів. Тому Творець вирішив створити Міжнародний інститут Вознесіння під назвою «Шлях до себе», щоб надавати людям істинну інформацію, так би мовити, з перших уст. Цей інститут уже створено і в ефірному, і в нашому світах. Фактично, усю інформацію я викладаю для вас на своїх сторінках в соціальних мережах. Це і є інститут Творця для нас, людей. Він буде з часом розширюватися. Проте, хочу нагадати вам закон свободи вибору, який діє на нашій планеті і говорить про те, що кожна людина вільна сама обирати свій шлях і вирішувати, чию сторону приймати – сторону світла чи темряви. Нагадаю, що світло – це знання, які дозволяють людині бути творцем свого життя і будувати його на власний розсуд. Якщо у когось є сумніви щодо того, що ви зараз почули, хочу дати вам пораду. Спочатку спробуйте застосувати ці знання, які я викладаю, і дивіться, чи змінюється ваше життя, а потім робіть висновки. Повернемося до теми відео «Грошова свідомість». Перш за все, хочу донести до вас, хто не знає, що гроші – це енергія. І єдине, що ви повинні про неї знати, щоб її отримувати у відповідній кількості, це те, що це доросла енергія, яка приходить тим, хто бере на себе відповідальність і готовий її нести. Не ховатися за іншими, не впадати у жертовність, перекладаючи свою відповідальність на інших і звинувачуючи інших у своїх бідах. Вона приходить тим, хто дає лише ті обіцянки, які може точно виконати. Отже, чим більш відповідальна людина, тим більше в неї грошей. А якщо вона несе відповідальність ще й за інших, то гроші – це складова її життя за замовчуванням. Усі ви знаєте крилатий вислів – дітям гроші не потрібні. Отже, дорослішайте і чесно визнавайте, де ви взяли на себе відповідальність, а де скинули чи переклали її на чужі плечі. Трішки про те, як я викладаю інформацію на каналі. Кожне моє відео містить інформацію для різного рівня свідомості. Якщо ви розумієте інформацію, ваш рівень відповідає тому рівню, який вказано. Якщо вам інформація не зрозуміла, це значить, що з даного питання ваш рівень свідомості нижчий, ніж дана інформація. Раджу переслуховувати її до тих пір, доки ви не зрозумієте. Таким чином, ви зможете самі оцінювати, який ваш рівень свідомості. Нагадаю, що кожен сам робить вибір. Проте, якщо ви дивитесь це відео і є моїм підписником, то вже навчаєтеся в інституті Творця, а ваші янголи привели вас на поріг цього інституту. Подякуйте їм за це. Отже, гроші – це енергія обміну і взаємодії. Єдина вимога Творця щодо отримання цієї енергії у своєму житті – це рівнозначність енергообміну. Що я маю на увазі? Ви отримуєте дану енергію у тій кількості, у якій несете користь людям чи взагалі людству. Як ви вже зрозуміли, Творець прийшов змінювати нашу планету і розраховує на вашу допомогу.
Адже всі знають, що у Бога немає інших рук, крім людських. Тому єдине, що потрібно зараз Творцю від людей, це те, щоб вони змінювали лімит своєї свідомості. Це означає, що вони навчаються самі і обов'язково діляться тією інформацією, яка їм допомогла щось змінити у своєму житті на краще, запускаючи тим самим кругообіг світла на планеті і розповсюджуючи його. Ви допомагаєте Творцю, він дає вам цю енергію у відповідній кількості. Адже саме знання і ясність того, яку важливу роль вони несуть, і як змінюють життя при застосуванні, дають вам реальні зміни, щоб бути щасливими. Хочу донести до вас закон рівноваги нашої планети, який звучить так: скільки ви віддаєте, стільки ви отримуєте. А розшифровується він так: кожна людина віддає стільки любові у світ, наскільки вона наповнена, а значить, стільки й отримує. Перекладаю мову закону на мову грошей. Ви маєте у житті стільки грошей, наскільки широкі і заповнені ваші внутрішні резервуари любов'ю. А головне, наскільки ви готові ділитися нею з іншими, не очікуючи і не торгуючись. Де є очікування і торг, немає любові. Ви просто ділитеся тим, що всередині, тому що це потреба вашої душі. А гроші – лише еквівалент ваших дій. Наразі це вся інформація. Якщо інформація була вам корисна, підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте. До зустрічі!